Привіт усім, я Андрій Куликов. Нашорошуйте вуха, тому що є велика шанс, що ви почуєте таке, чого раніше й не чули. Сьогодні дуже цікаві співрозмовниця і співрозмовник у мене – це Олександра Азархіна, яка у дуже відповідальні часи до травня 2024 року, що втім не означає, що зараз менш відповідальні часи, була заступницею міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. І Наріман Джелял, він перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Будемо говорити про топоніміку. Ну, топ тут це не те, що зараз топ-10, топ-20 і всяке таке. Це назви місць. І запитання, про яке я не попереджав, і ніхто не попереджав моїх гостей. Пані Олександро, отак просто назвіть мені першу, що спадає на думку, назву, коли йдеться про Крим, окрім слова Крим. Мій рідний Сімферополь. Наріман. Бахчисарай також рідний для мене, хоча я не народився в цьому місті, але батько саме звідти. Ну, будь-яка людина, яка знає начатки тюркських мов, зрозуміє, що означає Бахчисарай, себто палац, сад, палац. І це, про те я ще запитаю. Але рідний Сімферополь, я відколи дізнався, що насправді це Акмезджит, я з таким задоволенням говорю це Акмезджит при кожній нагоді, що мені навіть кажуть, ну почекай, от буде деокупація, от тоді вирішимо. Акмезджит – це Сімферополь, чи, як дехто каже, Симферопіль. Тому що є такі українізатори, які кажуть, ну, буде у нас Севастопіль, Симферопіль, як Тернопіль і Бориспіль, забуваючи про Мелітополь, Овідіополь і так далі, і так далі. Тому перше запитання до пані Олександри, а потім на нього і пан Наріман відповість. Треба чекати деокупації, тим більше, що дехто каже, поспішність з перейменуванням може додатково настроїти на обережність або й на сприйняття тих, хто там зараз живе в окупації. Я вважаю, що можна не чекати деокупації, але треба сфокусуватися не стільки на виборі конкретних назв, скільки на тому, які ми з вами напрацюємо інструменти і процедури обрання тих самих назв. У нас є велика прогалина у тому, яким чином ми будемо приймати рішення щодо того, як далі будуть розбудовуватися деокуповані території. Це стосується Криму, це стосується інших територій, які знаходяться під тимчасовою окупацією. Бо фактично ми можемо і сьогодні, я думаю, будемо говорити про деякі історичні аспекти, про деякі особисті досвіди, але фактично не існує прийнятої системи, за якою ми будемо говорити. Спочатку робиться крок А, крок Б, приймаються такі критерії, отакі позиції ми заслуховуємо, процедурою або жеребо, або там більшості голосування, воно і визначається. Оце насправді те, куди треба зосередити зусилля. За часи російської анексії, радянського панування, а потім незаконної окупації, анексії Криму Російською Федерацією, ну, дуже багато кримсько-татарських назв, от таких як Бахчисарай, які ви згадали, були перейменовані на всякі Октябрські, Перевальні там і так далі. І набагато гірші навіть. Навіть? Ну, наприклад. Ну, наприклад, мені завжди різало очі, коли їдеш в місто Карасу-Базар, Білогірськ зараз називається, не надто багато, але є річка Карасу. Її назвали просто на слух Карасьовка. Хоча жодного карася там не вловили, я так думаю, але чомусь Карасьовка вона називається. А Карасу це означає чорна вода? Чорна вода. Я думаю, тому що це доволі бурхлива річка була колись, і чорна вода, тобто це дуже бурхлива річка була. Мені здається, що саме звідти походить назва. І дійсно вона бере начало з того ж джерела, де і відповідне водосховище, яке ну, найбільш повне було навіть от в ці засушливі дні. Зараз вже і там води не залишається, тому що ну, стараннями наших ворогів Крим просто засихає сьогодні.
От додатковий аспект, до речі, повернення історичних назв кримським і кримсько-татарським поселенням, це те, що дуже багато з них мають певне буквальне значення, і за ними можна, ну, якщо не вивчити, то трохи дізнатися кримсько-татарську мову. По-перше, знаєте, пане Андрій, просто красиво. От я після звільнення мав нагоду з'їздити на Буковину. І я одразу помітив, коли їдеш дорогою, і жодної радянської комуністичної назви. Можливо, я в чомусь можу помилятися, але багато суто українських історичних назв. І це просто красиво, цікаво. І ти думаєш, а що означає? А звідки корені цієї назви? Чому саме так назвали? І ти починаєш щось шукати в голові, якось в тебе така зацікавленість і бажання дізнатися про цю землю, про це поселення, про людей, які тут живуть, щось цікаве. А, пробачте, коли тільки в Криму 4 первомайських, хоча у 3 з них є історичні назви, а я думаю, і у 4-го, якщо не саме на цьому місці, але поряд було, напевно, якесь поселення, з якого там пішло вже нове, навіщо так робити? Це Ленінські, там, і Кіровські, і так далі, і так далі. І це запитання я переадресовую Олександрі Азархіній. Навіщо це робити? Чому Російська імперія в будь-якій своїй формі, вона перейменовувала практично все? Хоча от Джанкой і Бахчисарай залишилися. Я думаю, що ми чудово розуміємо, що це було частиною імперської політики, яку вони зараз продовжують, і фактично це їхній інтерес в змиванні всього, що відбувалося історично, і нашарування нових історій, які будуть слугувати їхнім імперським задачам. І я думаю, що тут, якщо ми починаємо розмову про топономіку, то треба одразу говорити і про традиційні ремесли, і про традиційні галузі економіки, і про взагалі лад, який можна побудувати, зв'язуючи насправді з тим, що ми називаємо речі не просто так. І коли я думаю про те, яким чином руйнувалися історичні зв'язки спільноти в Криму, ми також бачимо багато прикладів і на континентальній так званій частині України, коли ми бачимо, що історичні міста, вони нівелювалися, поруч створювалося, будувалися якісь без історичного якогось підґрунтя, робилися райцентрами для того, щоб перенести туди центр важель, центр прийняття рішень. При цьому подумаємо тільки, як це було пов'язано, знову ж таки, зі зміною етнічного складу. Коли це системно було населення росіянами етнічними, свідомо, навіть ще до 44-го року, виселення усіх тих, які міг створити якусь альтернативу. І таким чином це дійсно просто соціальний інженіринг в такому найгіршому імперському вигляді. Слухаючи вас, я думаю про свого дідуся, якого звали Олег Гончаров, але йому було дописано не йому, а його батькові за те, що він воював на боці Махна і потім відбудував Біломор-канал. Тобто він був гончар, але у якого могили були всі в Криму. І цей гончар, який був такий смуглявий, кучерявий, мав свідоцтво про народження, яке було написано кримсько-татарською, російською, українською. А його рідна сестра викладала кримсько-татарською, і німецьку, і грецьку, і вірменську. Оце насправді та візія Криму, яку мені дуже б хотілося б мати. Так, дійсно. І я хочу додати, от дивіться, на місці Сімферополя, про який згадувала наша колега, були інші поселення. То і стародавні там Неаполь-Скіфський був, і середньовічний Акмеджит був, столиця наслідника кримського хану, Калга-Султану. Але сьогодні наполягають саме на Сімферополі, тим самим обрізаючи історію цього міста. І відзначають не стародавню історію цієї місцевості, а каже 200 там з гаком років всього лише місту Сімферополю, що не є так. Сьогодні, навпаки, більшість людей у світі намагаються якось старовину так поглянути і свою історію подивитися, і з старшими себе зробити, сказати, нам скільки років. А тут навпаки. Навіть деякі мешканці Криму не розуміють, чому це так робиться і так далі. В Севастополі
колишня така Ахтіяр була Ахтіярська бухта. Навіть її перейменували. Зараз вона там якогось маршала чи адмірала, чи Бог його знає, кого там назвали і так далі. І це робиться спеціально. Спочатку, коли була перша анексія 1783 року, цей процес почався. Але я хочу нагадати, що масове перейменування просто кримських назв, топонімів відбулося вже після депортації 18 травня 1944 року. Там в 2 чи в 3 прийоми це було зроблено. Майже 1500 назв. Просто взяли і перейменували в якісь безлікі, просто безлікі, якісь неприв'язані до місцевості назви. Хтось так до них звик. Але якщо ми сьогодні в Україні кажемо про декомунізацію, деколонізацію, скажімо так, ми хочемо позбутися наслідків взагалі і пропаганди радянської, російської, то треба приймати такі рішучі міри і повертати те, що належить Криму з давніх времен. 2016 року український парламент, Верховна Рада ухвалила перейменування 70 населених пунктів у Криму, і нові назви мали б увійти до вжитку і набути чинності ще до деокупації півострова. І Октябрьське, тепер офіційно Біюкон-Лар, наскільки я пам'ятаю, Так. а Красноперекопськ – Яни-Капу, що означає нова фортеця, правда? Що, до речі, дає замислитись, а звідки Перекоп з'явилося, чи там цей коп це не Капу, Капа і так далі, і так далі. Як звикати до нових назв? І що для цього потрібно? Вони мають бути занесені у якийсь атлас? Що з українською картографією? Насправді є тут якраз таки те, в чому є повноваження міністерства, це те, що стосується кодифікатора. Тобто це юридичний інструмент, якраз зібрання всіх назв, які мають бути приведені до одного взірця, і ця робота ведеться. На щастя, якби є компетенція міністерства цю роботу вести. З тим, що складніше, це дійсно організувати ті процеси, про які я говорила, це інституціоналізувати дискусію. Тому що фактично якісь рамки створюються, але вони на цьому етапі не викликають, я бачу, таке повне прийняття і довіри з усієї там зацікавленої спільноти, і тим самим вони викликають недовіру до цього процесу. Тут я бачу велику загрозу. Тому що якраз таки там картографія, те, що стосується кодифікатора і так далі, ми це зробимо. Особливо завдяки тому, що ми цифрова держава, це буде в рази швидше, ніж коли-небудь це можна було уявити. Ну і звісно, що, знаєте, я точно пам'ятаю той процес, коли ми працювали перш за Стамілою Ташевою, коли отримали завдання працювати над візією відбудови до окупованого Криму, ми розуміли, що в чомусь наша робота теоретична, очевидно. Дуже поганий доступ до даних. Дуже важко взагалі на чомусь базуватися, щоб правильно зараз прийняти ці рішення, тому що дані, які окупаційна влада дає, вони часто є неправдивими. Ми в той самий час розуміємо, що вони їх просто можуть фальсифікувати. Але ця вправа необхідна для того, щоб ми мали візію і чітко розуміли, за що ми боремося. Чому і як ми будемо підходити до деокупації Криму, і яким чином ми зможемо об'єднувати те суспільство, яке буде потім відбудовувати Крим. Тому це потрібно, і тільки так можна до них звикати. Але повторюся, якщо ми не дамо цю рамку, яка буде зрозуміла, визнана усіма учасниками процесу, нам буде важко. І я бачу, як вже зараз, на жаль, є якісь зародки нездорової дискусії. Коли, очевидно, у нас у всіх є, в принципі, в суспільстві різні досвіди війни, коли, очевидно, у нас є різні там позиції і так далі. І це нормально для будь-якого суспільства. Але в нормальному суспільстві є культура парламентаризму в самому широкому сенсі. І нам її треба зараз напрацьовувати для таких складних процесів. Інакше буде біда. Нариманова, коли кримські татари між собою розмовляють, в даному разі байдуже якою мовою? Ну, хоч воно не байдуже, але беремо, бо ви розмовляєте, я неодноразово чув і кримсько-татарською, і українською, і російською, можливо, хтось і узбецькою за старою пам'яттю розмовляє. Як ви називаєте? Алустон, Алушта? Ви знаєте, якісь відомі такі міста. Кизлев, Євпаторія. Південнобережні, скажімо, там Алушта, Алупка, Ялта, їх вже не дуже ціпляють. Хоча колись
Це були навпаки найбільш населені кримськими татарами. Ялтинський регіон найбільш населений на 90% був кримсько-татарським за переписами ще Російської імперії. Це потім вже там ситуація змінилася і були ці от смуги оседлості там, і так далі, коли нам не дозволяли повертатися на ці землі. Але я в своєму колі, і це було нам дуже цікаво, намагалися використовувати саме історичні назви. Коли я працював в газеті «Авдет», ми спеціально в газеті використовували історичні назви, а в лапках чи в скобках поряд писали «Акмісджит – Сімферополь». Тобто, але головним ми акцентували на історичній назві. Бахчисарай я писав не по-російськи Бахчисарай, а по-кримсько-татарськи Багачасарай. Тобто це було для мене і для моїх колег принципово, і ми тим самим впроваджували хоча б серед кримських татар певну моду, певну тенденцію і так далі. І дуже багато, особливо серед таких більш літніх людей, чи більш таких свідомих кримських татар, патріотичних, скажімо так, хоча всі патріотичні, це вже рівні певні, коли ми називали «ти звідки?». І людина повідомляла не сучасну назву, а саме коріння, тобто ту стару назву до 44-го року, звідки його чи дід і бабка, чи якщо це люди старшого віку, його батьки. От у мене там, наприклад, батько, у нього в свідоцтві і в паспорті було написано. Тоді це був не Бахчисарай, його передмістя, село Акчокрак. Сьогодні це район Білий Роднік його називають. Але кримсько-татарського Чокрак це і є білий істочник, якби там джерело таке. І це було дуже класно, і я маю надію, що зараз ця тенденція хоча б в певному колі продовжується, і це просто правильно. Стосовно сприйняття, несприйняття і так далі, ну давайте. Тоді можна довести до абсурду цю ситуацію. Якщо зараз спитати мешканців Криму, чи готові ви до збройного визволення Криму? Скільки відповідей так ви отримаєте? Чи не боїтеся ви взагалі задавати такі питання? Це залежить в тому числі від методології опитування. Так. Це залежить багато від чого. Колись українська влада робила ці помилки, спираючись і чи, скажімо так, схиляючись до позиції більшості російської, російськомовної, російськокультурної чи ментальної, там хто як хоче, пусть нехай називає. І до чого це призвело? Ми маємо. Російська влада якраз використала це все на свою користь і окупувала спочатку Крим, потім наші східні території. Тому треба виходити не з того, що кому буде подобатися, а з принципів справедливості, відновлення, розвитку держави, історичної, скажімо так, спадщини, культурної спадщини і так далі. Тобто треба мислити іншими категоріями, що буде корисно для держави і суспільства. Але я розумію, що треба знаходити певне порозуміння сьогодні. Я не прибічник того, щоб чекати. Не прибічник. Я вважаю, що в українських документах, на українських мапах повинні вже з'явитися історичні назви. І не тільки в Криму, а взагалі по території України. Але повертати з розумом, повертати так, щоб це була згода різних сторін. На жаль, ці напрацювання, які є, зараз 100% не досягають цієї мети. І з боку Меджлісу були листи там до владних інституцій, де ми не зовсім погоджуємося з тими принципами, які зараз покладені. Наприклад, це збереження назв селищ, де згадуються радянські зрозуміло, але є, де є назви старі, там Нижня Кутузовка. Нібито Кутузов – це не радянська постать, нехай залишається, але є історична назва цієї місцевості. Чи є гвардійські, якраз поряд зі мною, пропонують назвати там Болбочан. Хоча є інша історична назва Сарабос, котра, до речі, використовується серед мешканців цієї місцевості. От ви згадали Буюк-Онлар,
Ви знаєте, що багато мешканців Криму, які вже багато десятиліть живуть в Криму, і їх батьки жили в Криму, вони не кажуть Октябрьське, вони кажуть Біюк, що сокращено Біюк-Онлар. Тобто, коли ми побоюємося щось повертати, треба вивчити насправді багато мешканців Криму, які мають такі довгі коріння в Криму, які живуть не перше десятиліття, вони знають ці історичні назви. І це люди різних національностей. Різних національностей, не так, різних національностей. І вони будуть готові до повернення цих назв. Хоча я не виключаю, що десь там це може бути використано. Дуже треба бути обережними, але наполегливими. Не треба боятися. Я зростав у Києві, в якому були майже все радянські назви, але вулицю Свердлова практично всі називали Прорізна, Так. яка є її історичною назвою. Так само було і з деякими іншими. Хоча потім ми спостерігали зворотній процес. Коли перейменували вулицю Червоноармійську на Велику Васильківську, вірніше, повернули її назву. Дуже довго, і навіть зараз ще можна почути, Червоноармійська минуло дуже багато. Як пришвидшити цей процес? І от тепер у нас ухвалено вже рішення про перейменування, здається, 225 населених пунктів у Криму. Причому це ж має, це пропозиція, підказує мені редакторка, за що їй окреме і велике дякую. От прошу не вирізати цей епізод при монтажі. Що тут робити? Особливо, от нам Наріман Ага навів дуже цікавий приклад. У нас давним-давно Бахчисарай. Ми усвідомлюємо, що це кримсько-татарська назва, але ж по-кримсько-татарськи воно Багча-Сарай. Ми залишаємо питомо український правопис, ми запозичуємо кримсько-татарський. Що ми робимо з кафою або кефе? Знаєте, в цей момент мені б дуже хотілося, щоб на цьому місці сиділа не я, а Інститут національної пам'яті України, тому що коли якраз всі ми були... в одному кріслі? Я поділюся місцем. Для такої поважної дискусії я готова ділитися місцем і навіть вже не маючи компетенції про це говорити там з позиції урядової. Але в чому факт? Тобто фактично, це я знову ж таки повертаюся, ви говорите про це, не чекати, але треба принципи. У вас є своя позиція, ви задаєте питання, а у нас, коли уряд неприйнятих рішень, то ми маємо те, що маємо. Багато дуже речей просто замовчуються. Це неправильно. Звісно, що ми говоримо, ми не хочемо там породжувати конфлікти і так далі. Ні, люди, треба навчитися говорити. Говорити там з повагою, говорити відкрито, сперечатися, але це точно має бути проговорено і це має бути в конкретній рамці. Тобто, що це не розмова для розмови, а для того, щоб мати результат. І ось, наприклад, ми беремо з вами приклад національного правопису. Була чітка дуже позиція в рамках нашої формальної дискусії, в тому числі з Меджлісом кримсько-татарського народу, з Інститутом національної пам'яті, які говорили, що наше завдання загальним українським законом – це, в принципі, надавати перевагу питому українському правопису. Але в деяких випадках питомий український правопис, коли він застосовувався до нас кримсько-татарського походження, це було просто знущання. І я була абсолютно на позиції Меджлісу з тієї точки зору, що треба шукати інші варіанти, щоб воно все ж таки не знущалося над назвою, яка є винятково кримсько-татарською. Тоді вони підняли питання. Дивіться, у нас ще є отут ситуація на Закарпатті, а тут у нас є ситуація в Бессарабії, і вони теж не менш складні. І це підіймає питання, так значить нам і ці ситуації треба переглядати. Тобто нам треба єдиний підхід тут напрацювати, щоб воно працювало не тільки, скажімо, для Кримського півострову, але взагалі там цілком для України. Глобально, якщо підходити до цього питання, моя позиція, що Україна має бути максимально відкритою державою, тому що у нас з самого початку є унікальна можливість бути, перш за все, політичною нацією. Ми це вже не раз доказали, воно у нас спрацьовує, ми дійсно бачимо, як можна бути представником різної етнічності, але ти обираєш бути українцем, і тоді тебе спокійно ця країна впускає, і ні у кого не виникає питань. У нас є лідери нашої нації, які, очевидно, не є представниками етнічними, але вони обличчя нації. Тобто тоді ти можеш дійсно завоювати набагато більше. Я, на жаль, не маю такої глибокої експертизи, щоб аналізувати, як це було в інших країнах, але Швейцарія. В ті часи, коли по сусідству з Швейцарією формувалася нацистська Німеччина, Швейцарія прийняла відомий закон, який створив
4 державні мови. І навіть ті мови романші, яка використовується винятково в деяких гірських районах, стала державною мовою. Так, друкують багато паперу, бо всі дублюють ці документи 4 мовами. Але це все одно стало набагато більшою цінністю для цієї держави, для збереження її єдності, ніж те, коли навколо всі говорили «айне фольке» і так далі. Тобто це той підхід, який ти обираєш. Мені здається, що саме цей підхід має обрати Україна. Ну тут вам зразу і скажуть, який же у нас має бути одна державна мова. У нас вже були поповзновіння зробити 2, а може і 3. Я думаю, що якщо дійсно ми підемо в дискусію про державну мову, це буде набагато більш боляче, тому тут я погоджуся, але тим не менш можна використовувати інструменти, про які можна говорити насправді і з меншинами угорськими, і з меншинами, які є на території Одеської області. Це треба говорити. І бо зараз у нас виходить добре, що є меджліс кримськотатарського народу, який здатен артикулювати цей запит. А у нас багато дуже народів на території України, які в принципі не артикульовані, і вони можуть стати легкою здобиччю для російської пропаганди. Тобто ми, не працюючи з цією частиною нашої нації, даємо гарну таку подачку нашим ворогам. Запитання до Нарімана Джеляла, як першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу. Тут уже пані Олександра відгукнулась про роль Меджлісу. А наскільки насправді в Меджлісі вважають це питання важливим? Дуже важливим. І у нас є певні принципи для вирішення цього питання, які ми вже запропонували у листуванні з інститутом, Українським інститутом історії. Національної пам'яті. Так, пробачте мені. Це 3 принципи, які потрібно, на наш погляд, вжити в вирішенні цього питання. Якщо ми говоримо про те, що ми позбуваємося не тільки радянського періоду, а взагалі колоніального, тобто з Російської імперії, треба говорити про назви, які були до 1783 року. Тому які там Кутузовки і так далі, ну щось таке, і Сімферополі, пробачте мені. Хоча можуть бути випадки, коли залишається якась подвійна назва. Це може бути, все це можна вирішувати певним чином, дозволяючи людям, чи зменшуючи певну напругу і так далі. По-перше, це повернути історичну назву. Для цього є експерти, які це знають, вивчили, є історичні документи, є записки мандрівників, місіонерів і так далі, які все це зафіксували на щастя наше і так далі. По-друге, якщо якийсь населений пункт виник вже після першої анексії, і це нове поселення, у нього своя назва, але це, скажімо так, наслідок колонізації. То ми надаємо цьому населеному пункту назву існуючого поблизу, але зниклого в процесі колонізації населеного пункту. Є такі речі, є дуже багато населених пунктів, які були чи знищені, чи просто зникли через колонізаційну політику. Назва відома. Це розташовано там біля кількох кілометрів чи сот метрів і так далі. Використаємо цю назву і все. Вона вільна. А якщо це, то я перерву. Чи ще є принцип? Є принцип той, щоб просто не називати іменами будь-яких людей. Просто давайте позбудемося. Це для відновлення. В майбутньому, для нове поселення чи щось таке, давайте видумувати. Для імен є вулиці, є якісь там квартали, майдани і так далі, і так далі. От там можна використовувати. Населеному пункту, тим більше, якщо є стара історична назва, поверніть, що їй належало. У мене є дошкульне запитання, але пані Олександро. Отут якраз єдиний принцип, до якого я дуже скептично ставлюся в позиції Меджлісу, якраз таки оцей принцип щодо населеного пункту поблизу. Перше. Дуже хочеться, щоб коли ми домовлялися про принципи, вони дійсно ґрунтувалися на даних. І дуже не хочеться, щоб деякі наші рішення були, як то кажуть, притягнутими за вуха. Я поясню, як це, наприклад, торкається, скажімо, моєї особистої історії. Моя, взагалі, українізація, як людина, яка народилася і виросла в абсолютно російськомовному Криму, який заперечував існування України буквально до 5 класу школи. Ми навчалися російськомовними підручниками, і триколор – це те, що нам розказували. Для мене це було
Боротьба з обманом. Я з свого свідомого підліткового віку, я пам'ятаю, як я вперше дізналася про те, що моє сімейне прізвище Гончарова – це повний фейк, що це просто перейменовували таким чином, щоб наблизити до дружини Пушкіна і так далі, а по факту це нічого не має спільного з моїм якби родинним ім'ям, яке абсолютно пов'язано з Кримом. І там були гончарі, кравці, склярі, абсолютно такі ремісницькі українські прізвища. І так само в мене це було на уроках історії, і для мене це постійно було зіткнення з тим, що я оточена брехнею, і якраз таки моє віднайдення українських джерел – це було просто пошук правди. І я дуже би не хотіла, щоб ми зараз вдавалися до тих засобів, які вдається Росія в пошуках повернення правди, щоб ми намагалися якось, знаєте, трошечки змінити, трошечки підтягнути тут назву, яка за пару кілометрів, щоб якби показати, що це ж внаслідок колонізації. Дуже хочеться, щоб ми навчилися і стали дорослими, визнаючи, що це теж частина нашої історії. Мені не хочеться населених пунктів в деокупованому Криму, які будуть прославляти Російську імперію. Але я хочу, щоб ми визнавали, що цей час теж був. Ми не можемо відкотити історію. Ну, мені здається, що це якраз те, про що Наріман Ага казав, коли казав, що якщо ми зупиняємось умовно на 1776 чи 83 році, то ми відсікаємо те, що було раніше. І в зв'язку з цим у мене запитання, а якщо кримсько-татарська назва не перша назва? Такі випадки теж їх доволі багато. Такі випадки можуть бути. Так, от Мангуб, Кале, Теодоро, Феодоро. Ну, Мангуб, дивіться, Мангуб – це старовинне місто на скелях, і я не думаю, що хтось там буде сперечатися. Це вже там не живуть люди. А внизу, під цими горами, є старовинне селище Ходжа-Сала, де можна жити там і так далі, і так далі. Я думаю, що таких випадків, де прям треба сперечатися, їх небагато, але вони є. І там треба вже якимись демократичними процедурами вирішувати це питання. Але я зараз не готовий, знову ж таки, це дуже велика кількість нас, і погоджуюся, що тут потрібні вже такі конкретні спеціалісти, щоб навести приклади стосовно того, що чи буде це така голосна назва, чи ні, наскільки вона буде різати вуха, і чи буде вона пов'язана безпосередньо з колонізацією і так далі. Я погоджуюся з вами, що треба визнавати деякі періоди в своїй історії. Але дивіться, ми ж позносили Леніних, ми ж не погодились з тим, що це був період нашої історії. Ми не просто перенесли їх кудись там до місць пам'яті там історичної і так далі, ми їх зруйнували. Але ми зобов'язані вивчати їх і знати ці помилки. Вивчати треба. Я навіть знайшов би гроші, щоб біля населених пунктів були цілі стенди, які б показували історію цього населеного пункту. Зараз це взагалі просто. Можна QR-код залишити, і людина хоче десь дізнатися, яке найменування було раніше. У нас в Криму є такі приклади. Колись в більш такі м'які часи, більш світлі часи були, коли писали там одну назву, а поряд писали історична назва інша. І були випадки в Криму, наприклад, Лучисти, Демерджі, коли наші активісти домагалися від місцевої ради селищної прийняти рішення про дублювання сучасної назви історичною. Ми знаходили тоді за всіми, скажімо так, правилами автодору, а ці знаки на в'їзді і виїзді, вони керувалися цими там якимись інструкціями цієї установи, цього відомства, і на цих же двох стовбах прикріплювали абсолютно такою ж за там ознаками табличку, але було написано історична назва Демірджі. От в таких випадках можна вирішити, в таких спірних, де буде історична назва, а поряд можна назвати якось по-іншому. Тобто можна напрацювати ці принципи і вирішити от ці болючі, найбільш болючі точки на географії Криму. Дуже цікаво, що Наріман Ага сказав те, що ріже вухо. Ну, ми коли перейменовували деякі, по суті, українські населені пункти на материковій чи континентальній Україні, то у нас теж спершу горішні плавні, що воно таке, хоча існувала Гола пристань, яка, по-моєму, ще крутіша за горішні плавні. Чи Цирюпінські Олешки там і так далі. І так далі.
Але тут я пригадую історію з впровадженням закону відносно функціонування української мови в галузі обслуговування, де було маса публікацій на тему, як покарати за порушення закону, який штраф можна накласти. І практично не було публікацій про як заохотити. І моє ваше останнє запитання до Олександри Зархіної і Нарімана Джаляла. А як заохотити мене, моїх знайомих і кримських татар до того, щоб вживали нові, старі, ні, не старі, давні назви? Хто перший? Перший нехай Наріман Джалял. Я думаю, що просто потрібно починати вже. Для цього можна використовувати дуже багато різних методів в пресі. Я бачу, що в Україні багато людей, які люблять історію Криму, які дуже позитивно ставляться до повернення історичної, культурної спадщини. І через них вони можуть стати адвокатами цієї справи. Через них в публікаціях, виступах вже можна. От я нещодавно днями виступав на премії «Національна легенда України». І я використовував історичну назву. Я не сказав Євпаторія, хоча це стара назва, але використав назву Кезлев. І це можна робити, тобто відомі люди, скажімо, політики найвищого рівня, державні діячі вже можуть це робити. Чому треба починати зараз? Якраз якщо ми відкладемо цю справу на той час, коли буде деокупація, там стільки буде важких, суперечливих питань, додавати ще одне, які, як правильно кажуть, буде використано Росією, яка ж просто так не погодиться з втратою Криму, яка відбудеться у неї неодмінно. Тому треба зараз вже людей привчати до того, що буде от саме так. Відповідь прийнято. Олександра Зархіна. Катерина Єгорішкіна, українська дитяча письменниця, написала серію книг «Історії з горішкових плавнів», змінюючи горішкові плавні і так далі. Інвестуємо в дитячу літературу. Культура, книжки. Зараз, на щастя, друкувати книжки не так дорого. Ми переживаємо бум фактично українського видавництва, тому треба поширювати таким чином. Більше книг. Ну що ж, є таке прохання і заклик до тих, хто подивиться цей запис у Ютубі. Пишіть в коментарях з великим задоволенням якусь кримсько-татарську або іншу історичну кримську назву, яку ви або почули у цій розмові, а я вам обіцяв, що ви почуєте дещо, чого не чули раніше, або висловлюєте свої пропозиції відносно того, що на що перейменувати. До речі, приймається і пропозиція, як висловлення пропозиції, що не перейменовувати, тому що, як правильно, ні, не моя справа давати оцінку. Як зазначали обидва і співрозмовниця, і співрозмовник, питання непросте і потребує дальшого обговорення. Хоча я, ото як дізнався, то з таким задоволенням кажу «Ак месджид, ак месджид, ак месджид».